громадянин, керуючи транспортним засобом, вчинив ДТП на проспекті Грушевського і втік з місця події. Тобто, перш за все, на нього складена 124 стаття як вчинення ДТП і нанесені ушкодження і механічні на транспортні засоби з матеріальними збитками. А чи ти не вийшов? Ви думаєте, що ви такий слівний сказали, що? Ні. Ви за 15 минут наговорили мені більше, ніж це. 49. Не чіпайте мені. Осторожно. А я собі скажу. Що? Людина мені угрожає. Хто? Так ви ж бойовий офіцер, ви ж не боїтеся. Ні, я не боюсь, але угрожає. А хто тут тільки що казав, що нам буде всім хана? Скажіть людині, де ви працюєте. Я знаю, де він працює. Працює чи працював би? Працює. А, ще дійсно військовий комісар. Слышиш? Стань нормально. Я нормально стою. Де воюють? А не тут ходи, тут по луску. Слышиш, блін? Ти тут людей чуть не загробив, ти, вояка. Віктор Гаврилович, продиктуйте, будь ласка, свій номер телефону. Ти поїдь туди і помахай. Чуть-чуть. От там. Михайлович, я їздив туди. Я знаю. Ти попросив мене пожму руку. Я мало тому жму, але пожму. Ні, тобі не пожму. Ти тут сидиш, мурло, бігаєш. Ви ж чуєте, що ви сказали? Чуєте, слово можете сказати. Мурло. І ще раз скажу. Мурло. І ще два рази мурло. Евакуатор приїхав, Андрюха. Раді Бога. Він вдарив нашого колегу, ми просто вже під'їхали, коли вже він втік. А він просто як, ззаду вдарив? Ззаду, да, вдарив. Транспортний засіб затримав громадянин і нас повідомив. Ми просто їхали тут на квадраті і помітили. Друге, це 122 частина 4, що він втік з місця події, тобто вчинив ДТП і його покинув. Це для перевезення, тим більше пасажирів, вона вже не цей. Вона в теорії пройде. Це вас в'їхало, та ваше авто? А як це відбулося? Що ви бачили якось? Я отримав замовлення на проспект Грушевського. Чекав пасажирів біля правої сторони обочини на габаритах. І тут сидів, не очікував удар ззаді. Він якусь хвилину почекав, постояв. І потім, так як мою машину відкинули на метрів 10, він біля машини проїхав, собі вперед і поїхав. І втік з місця пригоди. І наступне, що на громадянина складається, це 130 стаття, частина перша. За те, що він керував стані алкогольного сп'яніння. Бо громадянин має явні ознаки. І от наслідком цього і трапилася подія, власне. Чи проходив освідування? Громадянин освідування не проходив. Він відмовився проходити освідування через драгер на місці, відмовився в присутності свідків і їхати до лікаря-нарколога в наркодиспансер.